Дитино, все моє – Твоє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преподобні всечесні отці, преподобні сестри і брати в монашестві, достойні браття-семінаристи, дорогі брати і сестри, діти нашої церкви в усіх куточках України і світу, які зараз моляться з нами при помочі цієї живої трансляції, дорогі наші київські парафіяни, дорогі діти, дорога молоде, Христос народився. Славимо Його. Сьогоднішню неділю по всіх наших храмах лунає Слово Боже про люблячого батька. Оця притча, яку зазвичай ми знаємо як притчу про блудного сина, властиво є вершиною євангельської благовісті про люблячого Бога Отця, для котрого усі ми, усі люди є Його улюбленими дітьми. Більше того, Він сьогодні каже до всіх нас: «Дитино, все моє – Твоє». Але ця іванська історія нам розповідає про одну трагедію, одну біду, яка сталася у домі батька. Цікаво, що євангелист Лука, оцей найкращий співець Божої любові і милосердя, пояснює кризу в стосунках між людиною і Богом на прикладі кризи, яку переживає, мабуть, кожна родина, кожна сім'я. Заторкуючи такі глибокі струни у душі кожного з нас, бо всі ми є дітьми, особливо заторкує струни тих, хто самі є батьками, татом або мамою. Ці глибокі людські стосунки властиво роблять нас тим, ким ми є, як особа, як людина, як християни, як діти Божі, як Божий народ. В чому полягає ця трагедія, ця криза, яку сьогодні нам описує Лука? Говорячи сучасною мовою, це є криза цінностей. Про це Лука описує дуже глибоко, а дуже просто. Каже, одного дня молодший син приходить до тата і каже: «Батьку, дай мені частину тої спадщини, яка мені належиться». Властиво, що син хотів сказати татові? Чому він каже до тата «дай»? Відповідно до правил сімейних стосунків того часу, Близького Сходу, син мав право претендувати на що-небудь зі свого спадку лише тоді, коли тато помер, коли батька вже не мав живих. Лише тоді могла йти мова про спадщину. Сказати живому татові: «Дай вже тепер частину того майна, того спадку, який мені належиться», означає заперечити своє синівство, а батькове батьківство. Простою мовою це означає: «Тату, ти задовго живеш. Як би було добре, якби ти вже нарешті вмер, а я забрав своє». Криза цінностей полягає в тому, що той син більше любив батькове майно, аніж самого батька. Як часто стається, що ми, живучи у тому світі, більше цінуємо речі, аніж людину. А насправді має бути цілком навпаки. Ми маємо любити людину, а уживати речі. А, на жаль, часто любимо речі, а уживаємо людей.
Але наскільки це болюче, коли дитина хоче уживати свого рідного батька, любить більше річ, ніж тата чи свою рідну маму. Але цікаво, що та криза цінностей торкається, чи її переживає як молодший син, так і старший. Можливо, кожен у свій спосіб. Кожен з них проходить якийсь момент дозрівання, можливо, переоцінки цінностей. Бо кажуть, що для молодої людини, юнака, дівчини, це є природньо переживати кризи. Вчитися, що у його чи у її житті є найважливіше, а що є другорядне. Цікаво, що батько є єдиний у тій притчі, який не міняється. Він є завжди один і той самий. І найкращий образ того люблячого батька, який сьогодні малює нам Лука, це є батькові обійми. Ті обійми тато ніколи не закриває по відношенню до свого сина, яким би лобурякою, як кажуть українці, той син не був. Цікаво, що батько навіть дає синові свободу заперечити його власне батьківство, його власне існування. Батько дає синові те, що він просить. Але що потім той син переживає? Він досвідчує той болючий досвід у далекій землі, який досвідчує батько у стосунках із своїм сином. Той син починає розуміти, що всі його товариші, все те шумне товариство, яке він знайшов на чужині, воно любило те, що він має, а уживало те, ким він є. В кінці він відчув, що в тому світі сенс для його майбутнього знаходиться не в тому, що є в його руках, а сенс його життя, його сучасного і майбутнього полягає в тому, що він є сином свого рідного батька. І це усвідомлення власного синівства кличе його назад додому. Він розуміє, що він не має з чим до тата прийти. Але батько чекає не так свій маєток, який той син назад принесе, а чекає того, хто помер був і ожив, пропав був і знайшовся. Батькові обійми чекають на його улюбленого, найціннішого з усього того, що батько має, його рідного сина. Цікаво, такі самі обійми батько відкриває і до старшого сина. А той син, хоча нікуди і не ходив, відчужився від свого батька і брата, будучи у своєму домі. Цікаво, що він, втрачаючи відчуття власного синівства, начебто перетворюється на наймита. Каже: я так багато для тебе робив, так багато працював, а ти навіть не дав мені козеняти, щоб я потішився із моїми друзями. Мабуть, той син теж чекав, ну нарешті позбувся молодшого брата, я ще позбуджуся свого тата, тепер все буде моїм. А тут чує, що якесь свято є в домі батька, свято без нього. Як звучить ця фраза? Він питається: слуги, що то таке? Мовляв, хтось бенкетує за мій кошт? Як посмів той тато, не питаючи мене, зготувати якийсь бенкет для того зайди, який прийшов, стративши все? І старший син більше любить речі, ніж людину. Але цікаво, що
Тато виходить і до нього. Так закінчується сьогоднішнє Євангеліє. Тато вийшов і почав його просити. А ми так і не знаємо, увійшов він в ту гостину чи ні. Чи зрозумів він, що є найцінніше у його житті? Чи позбувся він духа оцього рабства? Рабства, у яке кожен попадає тоді, коли любить речі, замість того, щоб любити людину. Любить батькове, а не батька. Лише той, хто вміє позитивно пережити кризу цінностей і зрозуміє, кого найперше потрібно у своєму житті любити, кого шукати, кого стриміти. Лише він, навіть коли є мертвий, може ожити. Навіть тоді, коли відчуває себе пропавшим, знайдеться. Бо батькові обійми до нього відкриті упродовж цілої вічності. Сьогодні Христова Церква святкує свято трьох святителів – Василія Великого, Йоанна Богослова, Григорія Богослова і Йоанна Златоустого. Саме вони у тій грецькій культурі проголосили правду про те, що той Бог, у якого вірять християни, не є Богом далеким, абстрактним, якимось таким безучасним до людського життя, Богом караючим. А той Бог, в якого ми віримо, є Отцем. Тому у символі віри ми так і співаємо. Вірую в єдиного Бога Отця. Тих три святителі були співцями єдиної у своїй природі, але у трьох особах Троїці Святої. Це вони навчили нас, що обійми Бога Отця у видимий, найвищий спосіб можна побачити у розкритих обіймах розп'ятого Христа Спасителя. А той дух синівства, який кожну людину через тайну хрещення робить сином і донькою Божою, є Дух Святий. Що ми, які віримо в Отця і Сина і Святого Духа, маємо найбільший скарб, який може тільки існувати. Маємо можливість почути від нашого Бога, який каже мені і тобі, дитино. Мабуть, немає таких більше інших релігій, які би могла придумати людина. Тому християнство не є людською, але Богом об'явленою релігією. Бо тільки ми, віруючи в Бога Отця, можемо почути сказане до нас слово «Люба, дитино моя». Більше того, дитино, все моє, твоє. Як по-особливому сьогодні звучать ті слова про люблячого нашого Небесного Отця, про Його відкриті до нас обійми у Його Сині, про силу Божої любові, даровану нам Духом Святим у часі цієї жорстокої війни. Ми знаємо, що війна почалася не тоді, коли почали стріляти гармати і падати на нас російські ракети і бомби. Вона почалася тоді, коли російський агресор почав дегуманізувати Україну. Кажучи, немає такого народу. Є територія. Немає таких людей. Є наш ресурс. Війна почалася з кризи цінностей. Коли тільки вважають, що вершать судьби народів, радше люблять речі, а уживають людину. Уживають для осягнення своєї низької, хтивої, злочинної мети.
І ми це бачимо сьогодні. Весь світ дивується, що діється на Донбасі. Кажуть політологи, що ставлять абсурдні політичні цілі, які намагаються осягнути при помощі військової сили. Але насправді, і це заперечення на існування кожному з нас. Багато хто у світі дивується, чому українці вважають, що перемогою України були лише тоді, коли ми звільнимо усю нашу рідну землю. Не розуміють, бо не бачать, що нам йдеться не так про якісь ресурси, які так там є знищені чи вичерпані. Йдеться про людей, які там живуть. Людей, синів і дочок України, які вдень і вночі благають у Господа порятунку. Чи може серце батька бути спокійним, коли сини і доньки на чужині у рабстві? Тому сьогодні, у цей недільний день, молімося. Молімося за те, щоб кожен з нас міг спочити в обіймах нашого Небесного Отця. Коли ми чуємо слово «Бог», маємо у нашій уяві батька з розпростертими обіймами. Батька, який чуває над своєю дитиною. Над тим найдорожчим, що у нього є. Як ми згрішили, як ми упали, відчуємо, що хтось на мене чекає. І любить навіть тоді, коли я стратив усе, що він мені дав. Марно стратив. І нехай сьогодні гаслом перемоги України будуть оті слова батька, які каже: «Мій син помер був і ожив, пропав був і знайшовся». Нехай благословенне буде отцівство нашого Бога Отця, синівство Його Сина і благодать, відкрита нам Божими обіймами у Дусі Святому. Амінь. Христос народився.